Вітаємо з новим 2023 роком. Нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах. Для України – над ворогом. Для усіх людей – над стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб новий рік дарував лише позитивні емоції. Щоб усі ті добрі думки та бажання втілилися у життя. Нехай все найпрекрасніше і чудове трапиться на вашому шляху у новому році. Не дивлячись на те, наскільки далеко розкинула українців війна і в якому куточку світу вам довелося святкувати, бажаю всім вам залишитися такими ж об'єднаними та незламними. І зустріти Новий рік в колі рідних та близьких вам людей. А в 2023-му хочу побажати вам здійснення всіх планів, які не вдалися в цьому році через криваву війну. Всім мирного неба над головою. Нехай чарівна ніч Нового року огорне вас теплою казковою атмосферою, а прийдешній рік кожен зустріне з посмішкою, загадуючи найзаповітніші бажання під бій курантів. Щасливих свят! Нехай всі образи, невдачі, розчарування залишаються в році, що минає, а наступаючий рік зустріне нас з нашою спільною перемогою. Цей рік був початком нової української історії, а кожен з нас – її творець. Для кожного з нас цього року доля підготувала різні випробування. Проте ми довели всьому світу, яким сильним і мужнім є наш народ. У наступному 2023 році хочемо побажати вам більше світла не тільки в оселях, а й у ваших душах. Дякуємо, що у минулому 2022 році ви залишалися разом з нами. Вітаємо всіх вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні! 2022 рік став одним із найскладніших у історії незалежної України. Він навчив нас по-особливому цінувати такі поняття, як мир та незалежність. Ми усвідомили всю силу нашого народу, всю сміливість та міць наших захисників і почали більше вчити історію України. І найголовніше – зрозуміли, що все в наших руках. Ми не здалися, об'єдналися і стали одним цілим. Цей рік запам'ятається нам переоцінкою цінностей. І хочеться побажати, щоб 2023 рік став роком, коли ми почуємо такі бажані слова «Україна перемогла». Любіть один одного та свою країну, цінуйте кожен день вашого життя і кожну людину, яка йде поруч із вами. Будьте сміливими і пам'ятайте, добро завжди перемагає зло. З новим 2023 роком!